Далі з нами на зв'язку народний депутат від Батьківщини Сергій Тарута. Він був головою Донецької обласної державної адміністрації у 2014 році. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Ми от щойно чули розповідь з Херсону, там про цих гауляйтерів і всі оці речі. На Донеччині яка ситуація? На Донеччині, слава Богу, такого нема. Я думаю, що всі мери пройшли вже із 2014 року. І тому думаю, що там не буде таких ситуацій. Да, когось вони знайдуть, як пошилених, пургиних і інших тварей. Але це будуть не люди, які до цього мали якісь високі посади. Я в цьому абсолютно впевнений. А чого вони вибирають одну з таких уже, господи, прости? Ну, я розумію, що ніхто не погодиться, ну, але що ж кращого не можна було знайти, окрім, там, я не знаю, умовного сальдо, якого, просто проходять люди і плюють? Ну, а ви знаєте, відносно Пургіна, Пушиліна, це люди, яких ніхто не знав, де люди, які там десь бомжували, десь продавали щось на ринку. Люди абсолютно не мали авторитету. І вони знайшли таких, тому що інші не давали згоду. Ми знаємо, що в будь-якому суспільстві є там 3-5% людей, які завжди намагаються підлаштовуватися під тих, хто має силу. Ну, і ми до цього мусимо відноситися філософськи. І важливо, щоб наші правоохоронні органи дуже ефективно і швидко реагували на різні види колаборації. Зараз у нас є можливість відносно Київської області. Хочу сказати, там теж дуже багато хто здавали. Ті, хто воювали на Донбасі, ті, хто воювали в ЗСУ. І, на жаль, таких розстрілювали. І таких дуже багато. Є прикладів, в тому числі Іванково, в тих містах на півночі Київської області. І зараз дуже важливо, щоб дуже швидко і ефективно працювали наші правоохоронні органи. Це стосується прокуратури, це стосується Служби безпеки, ну і, безумовно, нашої національної поліції. І тоді буде прецедент, тоді будуть розуміти, що за любу колаборацію будуть наказувати. Тому що досвід 2014 року, він показує, що ті мери, які бігли, втекли, вони не відповідали перед громадою і перед законодавством. А ті, які залишились і щось намагались зробити, по ним відкрили кримінальні справи. По тим людям, які працювали з рашистами, по ним теж не було дійсної відповіді. Хочу сказати, і я думаю, що багато мешканців Київської області знають приклади мародьорства. Їх, на жаль, дуже багато було. Це і в Києві, і в Київській області. Але хочу сказати, до сьогоднішнього дня я поки не бачу прикладу відносно жорсткого покарання. Воно може бути, воно мусить бути. Ні, ну як, народне, то ми з вами, пане Сергію, бачили. Це люди, примотані до стовпів, так би мовити, в негліже, з певними кляпами в роті. Це народне покарання. І, можливо, для мародера було би краще, щоб його правоохоронці схопили. Так само я впевнена, що для умовного пана Сальдо чи ще для якоїсь ОПЗ-женщини з Мелітополя, для неї краще, щоб її судили відповідно до закону про колаборантів, аніж випадково вона натрапила на, так би мовити, народних месників. Назвемо це так. Бо і такі, знаєте, приклади були. Я багато спілкуюся з військовими, і я тут абсолютно з ними погоджуюсь, що на час військового стану, на час війни відносно мародерства, відносно колаборації мусять бути дуже жорсткі закони. Відносно мародерства, розстріл, на цей час, я думаю, що нас світова спільнота теж точно пойме. Тому що коли грабують, свої грабують, використовуючись ситуації, здають наших людей, їх розстрілюють, і таких багато розстріляли, то це мусить бути зовсім інша відповідальність. Люди мусять боятися. Іншого нема варіанту. За колаборацію дуже жорстка відповідальність. За мародерство мусить бути така відповідальність, щоб був страх у людей.
Ну, щоб не повадно було. Пане Сергію, тут ще яка інформація від західних розвідок надходить, що рашисти ніяк не вгамуються, і навіть маріупольської крові їм мало, і вони хочуть, зокрема, і перетворити на... на новий Маріуполь, назвемо це так, якби це жахливо не звучало, ще міста на Донеччині, і серед них звучить і Сєвєродонецьк, наприклад. Безумовно. Рубежне, Попасне, Сєвєродонецьк, там, де йдуть бої, і вони будуть ще набагато жорсткіше. Це, на жаль, може бути і Ліман, Слов'янськ. По цим містам, безумовно, треба, щоб все ж таки мирні мешканці виїхали. Вони мусять розуміти, які можуть бути наслідки. Тому ми не можемо повторити ситуацію по Маріуполю. Коли казали, все гарно, ми контролюємо, а потім місто попало в блокаду, і мирні мешканці були заложниками ситуації, і їх, на жаль, загинуло дуже-дуже багато. От кожен день я отримую звістку відносно того, кого вбили. Хочу сказати, що коли я казав 30-40 тисяч, то я не помилився. Я думаю, що буде, на жаль, їх іще більше. І тому, щоб не повторювалася ця ситуація, треба, щоб цих міст, це теж стосується Мар'янки, Курахова, там, де, можливо, будуть жорсткі бої, тому що зараз ідуть дуже там багато сьогодні потягів, безконечні по рашистським територіям до Донбасу. І вони це будуть застосовувати. Донбас, Донбас, далі район Ізюма, район Харкова. Там будуть дуже жорсткі бої. І безумовно, для цього нам потрібна дуже гарна дальнобійна артилерія. Вона іде, на жаль, поки ще не вся встигає. Нам потрібно, безумовно, і ракетні, і засоби ПВО для того, щоб стримувати і не дозволяти підходити всім засобам масового враження на відстань 30 кілометрів. Оце головне. Тому що коли вони підходять ближче, ніж 30 кілометрів, вони починають застосовувати те, що роблять вони в Маріуполі. І це трагедія. Пане Сергію, змушена з вами попрощатися, бо 12:00, а це що? Це час для гімну України. Ми з вами обов'язково ще поговоримо. Сергій Тарута, народний депутат від партії «Батьківщина», був головою Донецької обласної державної адміністрації у 2014 році.